У період зимових канікул коловільного часу мала частає значно більше, питання безпеки є особливо актуальним. Тому напередодні зимових свят поліцейські Закарпаття звертають увагу батьків та дорослих. Адже саме вони несуть відповідальність за життя та здоров'я своїх дітей під час такого відпочинку. Хотілося б звернутися до закарпатців, а саме, щоб вони звернули увагу на своїх дітей, тому що зараз є період канікул, діти зачасту перебувають самі вдома, щоб провели з ними роз'яснювальні бесіди, як правильно поводитись на водоймах, як правильно пересуватися по місту в темну пору доби, щоб діти мали біля себе завжди світло відбиваючи там, чи жилети, чи будь-які елементи, щоб убезпечити їх на дорогах. Профілактичні бесіди про можливу небезпеку в різних життєвих обставинах – запорука того, що дитина зможе уникнути загрози або ж самостійно знайти вихід зі складної ситуації. Робота з дітьми повинна проводитись завчасно, повинна проводитись як батьками, так і вчителями дошкільних навчальних закладів, а також вчителями загальноосвітніх шкіл. Поліцейські нагадують, слід поговорити з дітьми про те, як правильно переходити дорогу та вивчити правила дорожнього руху. У темну пору доби обов'язковим є використання світлоповертальних елементів на одязі. Особливого контролю з боку дорослих вимагає перебування дітей біля водойм. Зверніть увагу і на правила пожежної безпеки. Хотів би нагадати, що під час виходу з будинку, щоб діти завжди вимикали з прилади, тому що зачасту у нас досить великі перепади на напруги, бували, на жаль, випадки і займання електричних приладів, таких як котел, вимикали всі прилади, вимикали газові обігрівачі, газові плити для недопущення надзвичайних ситуацій, не дай то Боже, до пожеж. Варто додати, в області заборонено використовувати практично весь перелік піротехнічних виробів. Під забороною не лише феєрверки, а й петарди. Крім цього, правоохоронці радять обов'язково нагадати діткам номери екстрених служб, за якими вони завжди зможуть звернутися по допомогу.